Якщо труби до радіатора в утеплювачі будуть проходити під фанерою, не в стяжці, на якій лежатиме дерев'яна підлога, то чи не покрутить її з часом? Тут дивиться, Тетяна. Зазвичай ми все ж таки труби вкладаємо в утеплювачі. Якщо ми знову з вами будемо говорити про наші ДБНи, то згідно ДБНу, палах утеплювач то завдовжки 50 мм мінімум. Це по нормативах. Тобто менше по наших нормах класти не можна. Це стосується підлоги по ґрунту. Якщо це перекриття, так, там дійсно може бути і 20, і 30 мм, і навіть 50 мм, але мінеральної вати. Тому що на міжетажних перекриттях все ж таки краще мінвату, вона виконує роль від загального шуму і від ударного шуму. І будиночок буде більш затишний. Але якщо поли по ґрунту, то там екструдований пінополістирол завдовжки 50 мм. Тому всі труби зазвичай проходять все ж таки частково в утеплювачі. Як це виглядає? В нас є наша пароізоляція. Ми в місцях, де проходять труби, ну, частіше вони йдуть по периметру, десь там, да, біля стіни, ми вкладаємо по пароізоляції. Давайте я все ж таки намалюю пароізоляцію. Ось, щоб вона була тут видна, в нас синенька така, вона блакитна. Ось, ми вкладаємо двадцяточку, тобто оце 20 мм. І на неї вкладаються труби. Так от, якщо це магістральні труби, от до радіатора, то вони вкладаються в утеплювачі. Це обов'язково. Вони вкладаються в спінінгу, в такій трубці, в спінінгу поліетилену. Ось, але обов'язково в своєму утеплювачі. Чому? Тому що труби, коли вони нагріваються, їм потрібно, щоб вони могли рухатися. Розумієте? А коли вони охолоджуються, вони зменшуються, їм знову потрібно рухатися. Тому, щоб ви труби не зажали стяжкою, вони вкладаються в утеплювачі, в мірілоні. Ну, бренд такий мірілон, зараз брендів багато, але так причепилося до них. А ось поруч лежить утеплювач 50 мм. І ось тут дійсно іноді так буває, що труба для опалювання будинку в мірілоні, вона товще, ніж 30 мм. Це 30, котрі залишилися після 50 мм. От в цьому місці дійсно стяжка може бути дуже тоненька, невеличка завдовжки, і тому в таких місцях ми додатково вкладаємо штукатурну сітку. Тобто оце сітка, наприклад, для армування стяжки, а ось тут, якщо труби виглядають, ми ще зверху можемо покласти звичайну штукатурну сітку. Тому що виходить так, що коли ви робите... Так, я ще намалюю демпферну ленту, давайте все ж таки. Тобто, коли ви робите стяжку, то вона ось тут може бути менше, ніж 5 см. Це не страшно. Тобто, зазвичай, навіть 30 мм, але з армуванням цього досить. Зазвичай. І ось потім на цю стяжку вже ви будете набивати. Та що, що ж таке? Ні, вибачте. А то зараз Тетяна скаже, що я таки будую. Якось треба так, щоб воно зручніше було малювати. Набивається фанера і потім вкладається дерев'яна підлога. І ось тут дійсно виникає питання, тому що дерев'яна підлога з фанерою, вона може бути тільки, якщо у вас підлога комфортна, тобто не тепла, комфортна. Для того, щоб вам було комфортно по неї ходити, це температура до плюс 24-25 градусів максимум. А тепла підлога може розігріватися більше, 27-28 і навіть іноді до 30 градусів. І тоді дійсно дерев'яний покриття полу, вони себе почувають, ну, не дуже гарно, тому що вони взимку пересихають. Виходить повітря сухе, їх підігрівають і з'являються тріщини. Погано себе поводить цей паркет. Тому на теплій підлогі дерев'яне фінішне покриття не використовується. Дерево, воно все ж таки має теплоопір,
тому погано тепло йде від стяжки, його може взимку бути недостатньо. І тому, якщо у вас дерев'яні поли, то це дійсно тільки тепла підлога. Але якщо ми тут з вами подивимось, то ми побачимо, що товщина стяжки ось тут, плюс розчин ще між трубами ось тут, все ж таки має якусь масу і тепло буде перерозподілятися. Але локально дійсно тут був би перегрів, якби ви не зробили мірілон. Ну, а так як ви підписник Олександра Терехова, ви тепер знаєте, що труби потрібно вкладати в утеплювачі, але в своєму, тобто в цьому мірілоні. Зрозуміло. Тому кладіть, робіть правильно і нічого страшного не буде. Я ще нагадаю, що хлопці та дівчата, що демпферна лента йде до фінішного покриття і обрізається тільки ось тут. І потім закривається плинтусом. Зрозуміло. Так. Будь ласка. Да, і дякую вам за ваші лайки, підписки і репости.